друзі, всім привіт! Сьогодні ми приїхали в польське Ріо-де-Жанейро, точніше місто Швібодін, головною туристичною атракцією якого є величезна статуя Ісуса Христа, ось вона позаду мене. І я запрошую вас на прогулянку, покажу вам, що тут відбувається довкола цієї статуї, також ми зайдемо туди наверх. Тих, хто ще цього не зробив, прошу вас підтримати цей канал, поставте лайки, підписуйтеся на нього і запрошую вас на прогулянку. Вже проїжджаючи трасою поблизу Швібодіна, ви просто не зможете не помітити цю статую, адже видно її здалека, тим більше, що довкола неї знаходяться поля місцевих фермерів, а інших високих споруд поблизу немає. Тим не менше, навіть якби поряд були якісь інші споруди, то висота її теж би вражала. Адже це найвища статуя Ісуса Христа на світі. І, наприклад, від славнозвісної статуї в Ріо-де-Жанейро вона є вищою аж на 6 метрів. Споглядає статуя на місто Швібодін. Тому, проїжджаючи трасою, її можна побачити зі спини. Форма зображення подібна до знаної всім статуї в Ріо-де-Жанейро. В обидвох випадках Ісус ніби благословляє місто. Спорудили її в 2010 році за гроші місцевих парафіян, польської діаспори, а також місцевих підприємців. Кошт будівництва – близько 6 мільйонів польських злотих, що на той час становило близько 2 мільйонів доларів. Поряд знаходиться будинок для паломників, котрі після встановлення статуї Христа дуже активно сюди приїздять. Також є величезний паркінг. Входимо через ворота, котрі охороняє ангел. На щастя, жодних квитків купувати не потрібно, вхід є безкоштовний. Перше, що бачимо, це насипний пагорб з каміння. По цьому пагорбі будемо підніматись вгору. Взагалі, будівництво цієї статуї викликало цілу бурю емоцій у поляків. І ці емоції не завжди були позитивними. До цього часу маленьке і невідоме містечко раптово стало відомим не лише на всю Польщу, але про нього також почали згадувати і в інших країнах. Люди з усієї Польщі сміялись над абсурдністю встановлення величезної і дорогої статуї посеред поля в польській глибинці. Особливо голосно зробилось після того, як журналісти дізнались про використання статуї для розміщення антен для подачі мобільного зв'язку та інтернету. Ці антени місцева парафія розмістила в короні статуї. І після бурхливого скандалу, який прокотився в польських ЗМІ, антени демонтували. Як бачите, хоч статуя стоїть посеред полів і віддалена від міста, люди тут є, хоч видно, що це не організована поїздка паломників, а скоріше такі окремі сімейні поїздки як вірян, так і просто цікавих туристів. Сходи тут досить вузькі, двом людям на ним досить важко розминутись, особливо, якщо на сходах вам трапиться розминутись з людиною старшого віку, то трохи страшно стає, щоб цю бабцю чи дідуся випадково не зачепити, бо на сходах це може бути небезпечно. А зараз ми знаходимося на самій статуї, і ось які краєвиди ми зараз з вами можемо тут побачити. Тут дуже вітряно. Як бачите, краєвид зі статуї відкривається дуже гарний, і довкола видно оброблені поля фермерів і місто Швібодін. Взагалі, ми приїхали сюди під час нашої втечі, це умовно кажучи, від великої пожежі хімічних і дуже токсичних відходів, що була в місті Зелена Гура. Так склалось, що ми були тоді в Зеленій Гурі і зняли з тієї подорожі для вас інше відео. Але коли розпочалась пожежа і місцева влада закликала людей не виходити на вулиці, ми вирішили приїхати до Швібодіна.
До речі, з цієї статуї було навіть видно дим, котрий був той час над Зеленою Гурою. І це при тому, що відстань від місця пожежі до статуї Христа становить 35 кілометрів. Я спочатку подумала, що це хтось боявся, що статую вкрадуть, а виявляється, це якась закохана пара залишила тут замок зі своїми іменами. Тетяна і Дарик. Можливо, це поляк з українкою, судячи з імен. Гаразд. Побували ми на найвищій в світі статуї Христа, і тепер поїдемо подивитись саме місто Швєбоджін. Бо щось мені здається, що будуючи цю статую, мешканці Швєбоджіна хотіли заохотити туристів приїхати в їхнє місто. Тому сідаємо в авто і їдемо дивитися Швєбоджін. Місто знаходиться на заході в Польщі, в Любузькому воєводстві і налічує 21 тисячу мешканців. В давнину тут було слов'янське городище, а в документах вперше згадується в 12 столітті. Належало і до Сілезського князівства, і до Польського королівства, і до Німецького рейху. В середньовіччі було осередком сукнарства і ткацтва. Швєбоджінське сукно експортувалось до багатьох країн Європи. Також в 14 столітті місто отримало важливий в той час привілей на право варити і продавати пиво. Припаркувались в центрі міста і йдемо на головну площу. Перше, що бачимо, це міська ратуша. Гарна, до речі. Не всі будинки в центрі є старовинними. Можливо, будинки з 20 століття збудували на місці старих, зруйнованих під час Другої світової війни. Зараз ми на центральній площі. Як бачите, дуже охайна і чепурна. Відреставровані будинки, прикрашені квітами, є ресторанчики. Як на містечко в 21 тисячу мешканців виглядає гарно і доглянуто. Видно, що мешканці своє місто люблять. Між лавками для мешканців на площі є пам'ятник видатному співаку, якого знає кожен поляк, і це Чесław Niemen. Niemen жив у Швєбоджіні, і видно, що мешканці цим фактом гордяться. Така трохи дивна вежа з годинником в міській ратуші. Старий мурал з ПРЛ, я бачу там. Сукенник Швєбоджінський, тут можна. Слухайте, друзі, а місто Швєбоджін виявилося набагато гарнішим містом, ніж я собі уявляла. Виявляється, тут гарні старовинні будиночки, такі провінційні будиночки і такий дійсно провінційний клімат в цьому місті. Дуже приємно. Наразі виглядає, можливо, через те, що це субота, виглядає таким спокійним, провінційним, тихим містечком. Ну, мені подобається. Подивимося, що тут ще цікаво зараз знайдемо. А це пам'ятник сукнарю. Як я вже згадувала, в середньовіччі місто славило своїм сукнарством, і це було одне з основних ремесел Швєбоджіна. Мабуть, одним з найважчих періодів історії міста було 16 століття. За це століття місто пережило дві величезні пожежі. Під час однієї пожежі Свібоджін повністю згорів, потім через 22 роки була друга пожежа і щойно відбудоване місто знову частково зруйнувалось. А через 13 років після цього місто зруйнував землетрус, після чого, якби цього всього було мало, прийшла епідемія чуми.
На щастя, зараз мешканці Świebodzina тішаться спокоєм і безпекою, що відчувається в атмосфері міста. На вулицях тут ніхто не поспішає, люди привітні і доброзичливо ставляться до туристів. Нам навіть самі мешканці пропонували допомогу, коли бачили, що ми щось шукаємо на мапі в телефоні, і пояснювали, як прийти до місця, яке ми шукали. На одній зі стін старої кам'яниці ми знайшли старий напис німецькою мовою. Здається, це була реклама якогось магазину. В Świebodzinie частково збереглись середньовічні мури міські. Як бачите, частина з каміння, інша частина з цегли. Поряд досить просторий паркінг, і трохи дивно для мешканців великих міст, що настільки пустий і настільки багато місця вільного для паркування авто. Взагалі містом дуже приємно гуляти. Я такі місцевості дуже люблю. Тут, окрім презентабельних старих кам'яниць, можна пройтись такими задніми подвір'ями між якихось стареньких будівель. Можливо, якісь старі сарайчики чи літні кухні колись були. В сучасних і великих містах таке вже рідко можна побачити. А в малих містах можна погуляти і уявляти собі, як міщани жили ще кілька століть тому. А це старий готичний костел 15 століття з неоготичним фасадом. Ось такі дві дивні вежі має над головним входом. Це з 15 віку, подібно дзвонове, я то побачив, але фасад. Ці отвори на стінах костелу – це сліди відкріплення ріштувань. Так що можна собі уявити, як в 15 столітті цей костел будували, кріплячи дерев'яні ріштування. Завдяки двом вежам над входом до костелу він виглядає дуже високим, такий трохи нетиповий вигляд. Навіть в голові паморочиться, якщо дивитися знизу вгору. Перед приїздом сюди все, що я чула про Świebodzin, відносилось до статуї Христа. Про саме місто не чула нічого, окрім, можливо, якихось зверхніх коментарів, що це глибока провінція і що там нічого цікавого немає. Тепер я з цим не згодна і вважаю, що місто варте того, щоб його побачити. Можливо, для любителів видовищ, веселих атракцій це дійсно невідповідне місто, але якщо хтось любить спокійні прогулянки тихими старими вуличками з чепурними кам'яницями, особливо якщо хочеться відпочити від гамірного мегаполісу і не обов'язково десь в горах чи в лісі, то така поїздка у вихідний день може додати досить приємної різноманітності вашому стилю життя і відпочинку. Тому я не критикую мешканців Świebodzina за їхнє рішення витратити велику суму на якусь там статую, а сприймаю це як інвестицію в розвиток міста. Тому що деякі паломники, окрім статуї, можливо, захочуть побачити сам Świebodzin. А це означає, що, може, переночують в готелі, з'їдять в кафе чи просто куплять в магазині морозиво. І все це допоможе місту розвиватись.
Дивіться, який старий залізний елемент вітрини. На жаль, частина вже пошкоджена, але все рівно дуже гарно. Я дуже люблю такі речі. Ну, на жаль, зараз уже таких не роблять. А ці старі червоні кіоски – це теж частина історії. Вони стали елементом вуличної архітектури Польщі наприкінці 80-х років. Завезли їх до Польщі з Угорщини і в різних містах в таких кіосках продавали пресу і всяку всячину. А тут ще один костел з таким годинником на вежі. Ось таке, друзі, місто Швєбоджін. Сподіваюсь, вам сподобалася сьогоднішня наша прогулянка. Якщо так, ставте лайки і підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Мені буде дуже приємно. А я всім вам дякую за увагу і бажаю вам всього хорошого. До швидкої зустрічі. Бувайте!